питання. А як вважаєте, чи взагалі потрібно робити цей обмін? Чи невже Росія має віддати? Дивіться, я хочу сказати, хочу наголосити, що 23 наших моряки повинні бути 24 повинні бути повернені без всяких умов за рішенням трибуналу. Тому те, що зараз Путін намагається втиснути в цей перемовний процес і показують, що ми тут 33 міняємо на 9, здається, так неправда. Ми міняємо насправді менше. Вони повинні були відпустити наших моряків без всяких умов. Давайте послухаємо Путіна. Обмін полоненими буде масштабним та вже на фінальній стадії. Про це повідомив президент країни-агресорки Росії Володимир Путін сьогодні під час економічного форуму. Нам достаточно сложно было принимать решения в отношении конкретных людей, этих конкретных людей. Но исходя из соображений гуманности, мы подходим к финализации переговоров, которые мы ведем, в том числе и с официальными властями. Так что, я думаю, в ближайшее время это станет известно. Ось почули і Путіна. Що думаєте, пан Андрій? Він просто так нічого не робить. Просто так він нічого не робить. І я дуже переживаю, що він заганяє в якусь пастку молоду і недосвідчену команду українського президента. І, знову ж таки, це дуже тривожить. А яку пастку? Я не знаю. Він же ж КГБшний агент. Може бути все, що завгодно. Все, що завгодно. Ну, ваші припущення. Мої припущення, вони борються за зняття санкцій. Це те, за що вони борються. Це очевидно. І, можливо, якраз вони хочуть розміняти цей емоційний момент повернення заручників. Це дійсно важливо. І можуть, звичайно, виторгувати собі зменшення санкційного тиску. А я вже сказав, до чого це призводить. Це призводить до зменшення наших шансів на повернення Криму і окупованого Донбасу на українських умовах. Пан Андрій, що ви думаєте? Погоджуюсь абсолютно. Путін завжди грає дуже тонко, не треба недооцінювати. Ну, ми, коли кажемо Путін, маємо на увазі взагалі вище керівництво Росії, їх спецслужби. Зрозуміло, що виникає тут купа питань, чому вони не віддають без всяких умов, чому вони проводять саме так, чому зараз наш суд, це ж не просто співпадіння, це ж є всі підстави підозрювати, що це зроблено в телефонному режимі, що це хтось подзвонив, сказав його випустити. Тут треба, щоб розібралися, чи був тиск взагалі на цих судей, хто приймав такі рішення, чому його випустили. Я вважаю, що тут треба, щоб і суспільство це тримало на контролі, правоохоронні органи перевірили, що відбувається зараз в суді, чому таке рішення вирішено з приводу того, щоб відпустити цього важливого свідка. А це відпустили свідка. Ймовірно, що він підпадає під цей обмін. Це не буде спочатком, щоб Росія все ж таки, етап знищення України, так? Потім у нас не буде інших, скажімо, важелів, аби протистояти Росії. Вони займуться і Донбасом, і захочуть його теж зробити більш підконтрольним в законному спосіб. Ну, розумієте, тут все просто. От правильно мій колега сказав, що головне – це зняти санкції Росія хоче. Тому що коли Росія слабка, коли її тиснуть на неї санкції, що б вони не казали, коли економіка їх єлі-єлі там страждає, працює, в них немає сили займатися Україною і всіми іншими країнами, які є навколо неї. Як тільки знімуть санкції, вони знову почнуть зміцнюватися і знову почнуть відбирати. Ви думаєте, їм потрібен тільки Крим і Донбас? Ні, їм потрібна вся Україна. Я хочу, щоб українці розуміли, вони хочуть Україну всю. Без України вони не будуть імперією, як вони хочуть бути. Україна – це взагалі головне, за що вони будуть боротися далі. Вони з нас не злізуть, це 100%. Ніколи. Ми повинні добиватися санкцій, але це повинна бути державницька позиція. Повинен президент, Верховна Рада це чітко казати, як до цього казав попередній президент, що ми боремося за Крим, за повернення Криму, ми називаємо ворога ворогом, окупанта окупантом, а не так, як пан Зеленський на святкуванні Дня Незалежності навіть не згадав, хто у нас окупант. Не назвав Росію окупантом.